вулиця Чехова. Наступний припинок Мельников Луг. Наступний припинок Мельников Луг. Осторожно, двери зачиняются. Мельников Луг. Наступний припинок вулиця Мазурова. Наступний припинок вулиця Мазурова. Осторожно, двери зачиняются. Рыхтуйтеся загодя. Падчас выходу з автобуса не забывайте свои речи. Нагадываем вам, что по приезде на концевой пункт маршрута пассажир обязаны покинуть салон транспортного сродку. Вулиця Мазурова. Наступний припинок Центральная поликлиника. Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняются. Центральная поликлиника. Наступний припинок вулиця Головацького. Вулиця Головацького. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Головацького. Наступний припинок Дружба. Дружба. Наступний припинок Лядовий палац. Наступний припинок Лядовий палац. Осторожно, двери зачиняются. Лядовий палац. Наступний припинок вулиця Агаренки. Вулиця Агаренки. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Агаренки. Наступний припинок Універсам Бранський. Припинок Універсам Бранський. Осторожно, двери зачиняются. Універсам Бранський. Наступний припинок Технічний центр МТС. Припинок Технічний центр МТС. Осторожно, двери зачиняются. Технічний центр МТС.